можна пальці пхати? Отут не можна. І ще де? І тут не можна. І тут не можна. І тут не можна. І тут тече, правильно. Де бензину заливати? Де бензин? Тут вийде. Так. А де фари? Отут. Так. А де ножка, на яку ставити мотоблок? Отут. Так. Тепер де переключати передачі? Покажи краще, де? Де перша передача? Отут. Блокіровка. А де перша передача? Тавчка. Як регулювати глибину? Голі. А ця ручка наша? А без куша. Ну, покрути. Раз, два. Все, стоп. Покажи, де пече, Павлко. Ану, покажи всюди, де пече. Пече. А де фари? Фари де там є? А де стартер заводити? Стартер, де там стартер? Ану, покажи, ти так спиною став, що я тебе не бачу. Повернись сюди. Повернись, покажи, де стартер. Ні, щоб стрійку бачити. Повернись. Візьме за шнурок і тягне. Ото стартер? А ну заводи. І ще Ще раз. Трошки йому не стає сили, тату, поможи. Давай. Вот. Тягни. О, все. Там не включено. давай. Давай ту бульбу вниз. Все, хорош. Ану, покажи, яка там бульба в тебе, Павлко. Покажи бульбу стоїть. Але бульба, як твоя голова. Ну, Я туди. неси відео. Я не можу взяти. Ну та ліпше дергай. І вас. І сюди. І тут. І вот. Не стоїш. А ти кнопку включив? Кажеш, йому не стає сили. А ти кнопку включив? Запалення. На рулі. Забув ту кнопку чорненьку? Давай. Вважай, тільки не впадь. Так, вважай. Включай. Злазь. Отак. Тепер заводи. Давай. Давай. І раз. Сильніше. Давай. Давай, тягни. Засилаємо. А вже включив. Давай тепер дергай. І вас. Давай я помогу.